На фронті під час боїв загинув один наш воїн, і ще двоє зазнали поранень. Усього ворог 30 разів відкривав вогонь по позиціям Збройних сил України. У штабі Об'єднаних сил повідомили, що російські окупаційні війська минулої доби застосовували переважно гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. А на деяких ділянках фронту бойовики гатили із БМП та використовували заборонену Мінськом зброю. Бої продовжувались і цієї доби. Так, станом на ранок окупанти 5 разів відкривали вогонь по позиціям наших військових. І за даними розвідки, 3 бойовиків російських окупаційних військ знищено, 5 поранено. І за даними нашої розвідки, вчора внаслідок влучного вогню у відповідь підрозділом об'єднаних сил було знищено 3 та поранено 5 окупантів. І зараз щодо ситуації на лінії розмежування станом на сьогоднішній ранок, 27 червня. Від опівночі і станом на 9 годину ранку вже сталося 9 прицільних ворожих обстрілів з боку російських окупаційних військ. Ворог продовжує свідомо застосовувати по оборонних укріпленнях наших підрозділів заборонене Мінськими угодами озброєння.